Так, хочу привітати свого друга, постійно людину, яка підтримує Ньюфолк НКЦ, Олександра Ронюка, з днем народження. І ми з ним, коли обговорювали про те, що ви хочете почути, от, я йому сказав, ну я постараюся сказати, як правильно зауважив пан Артем Петренко, є обмеження деякі, воно є обмеження і війни, і здорового глузду, але ми трохи будемо тайни відкривати. Це до, пане Володимир Калінович, це до вас, до гарних новин. Я вам розповім після цієї розповіді, чому вони гарні. Дякую, і давайте запускаємо Олександра Ніколаєвича. Добрий день, шановні колеги, організатори та учасники конференції. Я радий вас привітати. І, на жаль, не маючи можливості долучитися до вас фізично, маю нагоду і радий коротко розказати вам про стан справ, який зараз ми маємо у державній компанії. У травні цього року, будучи присутнім на конференції в залі, я озвучував основні пріоритети, які має наша компанія під час цієї війни. І пріоритет номер один – це безпека наших працівників, пріоритет номер два – це допомога нашим захисникам, і пріоритет номер три – це максимальна кількість газу для нашої держави. Ці пріоритети за 8 місяців повномасштабної війни не змінилися. І тому я коротко розповім про кожний напрямок, що ми робимо і що у нас відбувається. Люди – це найцінніше, що є в нашій компанії та державі, тому зі свого боку ми доклали максимальних зусиль для того, щоб створити безпечні умови праці, наскільки це можливо, і допомогти нашим колегам та членам їх сімей в ці важкі місяці. Це стосується екіпірування і допомоги в евакуації. Багато родин ми перевезли і в безпечні райони на території нашої держави. Також допомогли евакуватися багатьом сім'ям за кордон для того, щоб наші колеги могли спокійно працювати і виконувати виробничі завдання, не хвилюючись про свої родини. Також дуже багато наших колег зараз захищають нашу країну і змінили свій виробничий інструмент на зброю. Ми також бачимо своїм основним завданням і важливим – це допомога їм, як з точки зору і екіпіровки, і спеціального одягу, і в будь-який спосіб, який ми можемо це зробити. Але ми допомагаємо не тільки нашим колегам у Збройних силах, дуже великі ресурси були направлені також на допомогу Збройним силам України. Про це ми будемо окремо говорити вже після закінчення війни, після нашої перемоги. На жаль, ми не змогли уникнути втрат серед наших колег. У нас є загиблі як у лавах Збройних сил України, так і на виробництві. Ми пам'ятаємо про них, постійно згадуємо і піклуємося про їх родини. Ці невідновні втрати мотивують нас працювати ще сумлінніше і видобувати ще більше газу. І тому там коротка ситуація, яку ми маємо по видобутку. Два основних завдання з видобутку, над якими ми працюємо з перших днів війни, це мінімізувати втрати, яких неможливо уникнути, та максимально ефективно використовувати ті ресурси, які залишилися в нашому розпорядженні. З перших днів та тижнів війни ми втратили велику кількість родовищ, обладнання та спецтехніки. Ми зіткнулися з проблемою знеструмлення, яка є для нас дуже важливою, враховуючи ті обсяги газу, які ми маємо компримувати. Ми не допустили затоварювання рідкими, що напряму впливає на обсяги видобутку газу. І, на жаль, нам не вдалося втримати тенденцію зростання, яку ми мали до початку війни.
Але на сьогодні, завдяки зусиллям всіх працівників «Укрзалізодобування», ми втримуємо падіння видобутку не більше, ніж на 2,5% по показникам по товарній продукції. Починаючи з другого місяця війни, ми активно відновлювали всі сервісні операції, і ми досить швидко вийшли практично на довоєнні рівні операцій, в основному спираючись на наших внутрішніх підрядників, а також на зовнішніх підрядників, які залишилися працювати і виконувати свої контрактні зобов'язання разом з нами. За це ми їм дуже вдячні, ми вам дуже вдячні, тому що я розумію, що більшість з вас, напевно, сьогодні присутні у залі. Незважаючи на військові дії, ми максимізували кількість операцій, і по деяким напрямкам ми взагалі вийшли на обсяги, які багато років вже ми не бачили всередині нашої компанії. Це і максимізація, і ефективність використання нашого флоту ГРП, з яким ми вийшли на 10 операцій на місяць, і максимальна проходка наших буровиків, що складає там більше 30 тисяч метрів на місяць. Тобто останні рази, коли це було більше ніж 15 років тому. І тому ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб кожен кубометр газу, який ми можемо підняти цього року, ми його підняли, і він працював на користь нашої держави і наших людей. Що стосується наступного року, у нас підхід такий самий. Ми розуміємо, що кожен кубометр, який не буде видобуто в Україні, його потрібно буде залучати з-за кордону. Ми розуміємо, скільки це зараз коштує, і розуміємо, що те, що видобуваємо ми, це допомагає уряду проходити не тільки опалювальні сезони, а також і фінансувати наші Збройні Сили. Тому наступного року у нас амбітні плани. Ми максимізуємо по кожному напрямку кількість операцій. Ви можете подивитися на слайді, це попередні цифри, але ми плануємо на 50% збільшити обсяги буріння, які, до речі, цього року ми маємо всі можливості пробурити навіть більше і вести свердловин, ніж у минулому році до повномасштабного вторгнення. Також практично по всім іншим напрямкам ми суттєво нарощуємо обсяги операцій для того, щоб максимізувати видобуток в наступному році, повернути ті об'єми, які ми втратили через повномасштабну війну, і перейти до системного збільшення видобутку газу. Одразу хочу сказати, що для того, щоб виконати таку надскладну і амбітну виробничу програму і операційно, нам потрібен буде як фізичний захист, у першу чергу, наших об'єктів, нашої інфраструктури та обладнання, так і достатнє фінансування для того, щоб виконати всі ці операції вчасно. Також потребує покращення системи управління нашої компанії для того, щоб зробити її більш керованою і більш інтегрованою. Ми, так як і цього року, також наступного року, будемо спиратися у більшому ступені на наших внутрішніх підрядників, але також будемо залучати сервісні компанії. Це, якщо коротко, так виглядає зараз поточна ситуація і наші плани. Я бажаю вам продуктивного дня, продуктивної конференції. Я впевнений, що разом ми переможемо, відбудуємо Україну і зробимо її енергонезалежною. Слава Україні!